Розвідувальний огляд Міністерства оборони Британії, там люблять робити огляди, заявляє, що російська влада, ймовірно, не виключає можливості проведення ще однієї хвилі мобілізації в рамках оцієї їхньої так званої часткової мобілізації. Так, давай. Ймовірно, ці всі словечка можливості допущення чогось в звітах ЄСВ і британської розвідки, це те, що приносить мені найбільший кайф. Вони ніколи не кажуть, напевно, і на 100% Путін, можемо сказати, на 100% Путін точно готує нову хвилю мобілізації. Вже ось в лютому, в березні вона почнеться наповну. Чому так не можна звіт написати? А тому що ти любиш помилятися? Я не люблю, але я не помиляюсь ніколи. Навіть якщо помиляюсь, швидко виправляюся в ефірі. У нас є редактори для цього. А в них, напевно, редакторів немає, і вони не люблять помилятися, тому так, як вони говорять, навіть якщо так не трапиться, претензій до них нуль. Але водночас вони застерігають. А ми вже мусимо робити висновки, вірити цьому чи ні. Отож, так. Коли там та мобілізація, ймовірно, буде? Ймовірно, немає точних щодо цього, але, як йдеться у зведенні, 22 січня 2023 року, тобто цього, ЗМІ повідомили, що російські прикордонники перешкоджали виїзду з Росії киргизьких трудових мігрантів з подвійним громадянством, заявляючи чоловікам, що їхні імена вже внесені до мобілізаційних списків. Тобто списки знову готові. Збираються воювати киргизами, таджиками, іншими там малими народами. А киргизи взагалі з таджиками окремі свої держави мають і батьківщини. Вони навіть не входять до цієї не до російської, не до імперії, так, але от їх сприймають, власне кажучи, як своїх якихось удмуртів там і не випускають, бо другий паспорт взяли. Хотіли працювати на будівництві, на ремонтах Москві в Петербурзі, длінний рубль заробляти. От тепер платіть кров'ю за це. Така там політика от у Москві вибудована. Справді про те, що Путін готується до мобілізації, дуже багато ознак цього свідчить, власне, військкомати приведені у повну готовність, звіряють знову документи, всі там ходять на роботу. На місцях праці, навчання росіянам так само просять їх поприносити свої приписні військові квитки тощо, стати на облік, щоб про них не забували, де вони є, звірити всі нові контакти, освіжити. Це означає, що мобілізація таки масштабна там буде, і вона, по суті, вже такому повільному темпі триває, але буде пришвидшена за необхідності. Як завжди, Путін не хоче це робити відкрито, оскільки це призведе до певного збурення в суспільстві, знову якихось підпалів військкоматів, які тільки от-от затихли, знову можуть відновитися. Тому це для нього певна проблема, але і необхідність, неминуча необхідність, до якої він мусить вдатися, щоб війну в Україні продовжувати, інакше воювати буде ніким. Не виключали, втім, що торкнеться ця мобілізація, ця її частина і Москви, і Санкт-Петербурга, що будуть і там мобілізовувати. Ну, він планує назбирати чи то 500 тисяч мобілізованих, але кажуть експерти, що вдасться йому максимум 200-300 тисяч. Та ще й питання, в що він їх одягне. Так само буде мобілізація, очевидно, продовжуватися і на тимчасово окупованих територіях України, і в Криму незаконна мобілізація. Ну, але що ж, будемо за цим спостерігати. А тим часом Путін, мабуть, хоче якось мотивувати цих мобілізованих, можливо, напряму до них звернутися. І от як є пісня, в якій згадується, що в центрі Волгограда смойки їдить Лада, ну, Лада зараз в Росії їде до тих мобілізованих, до їхніх сімей, а сам Путін їде в цей центр Волгограда. У Волгограді готуються до приїзду Путіна. Місцева влада навіть заборонила транзитний проїзд вантажівок і оголосила 1-2 лютого там вихідними. Подейкують, що Путін може провести в Волгограді цілий тиждень. Виною все тому 80-річчя перемоги у Сталінградській битві. Він має приїхати до міста вже сьогодні, кажуть, і затриматися там до 5 лютого. Про це пропагандистський журналіст, недожурналіст Павло Зарубін повідомляє. Я нагадаю, що, як бачимо, Путін все їздить на річниці якихось битв минулого. Бо битви сьогоднішні, які він починає, він тільки провалює і приурочувати там немає що і до чого. Ну, взагалі, Волгоград – це місце колись Сталінградської битви. І дійсно, в них там зараз починаються ці нові ювілеї, які вони самі собі придумують. Блокади Ленінграда недавно відзначали ювілей. Тепер, значить, поїхав він на південь, їде на південь Волгоград там відзначати 80-річчя битви, яка там відбулася і вважається справді переломною у ході Другої світової війни. Але нагадаю, що це була дуже страшна м'ясорубка, масакра, де були мільйонні сили задіяні з обох
обох сторін, і втрати, відповідно, обох сторін, і Красної армії, і Вермахту, і всіх там інших формувань, які були задіяні з німецького боку, вони перевищили 1 мільйон, тобто там і вбитими, пораненими, полоненими німці втратили, нацисти 1,5 мільйона, і, відповідно, Красна армія, яка ніби там перемогла, теж втратила десь 1,2 мільйона за найскромнішими обрахунками. І, власне, з цією битвою асоціюється, чому з Росії їхня пам'ять про доблесть, про непереможність, хоча це була просто страшна, таки пекельна битва з величезними невиправданими і безповоротними втратами для і російського народу, і всіх інших народів, які були в силу обставин залучені у війні саме на боці Радянського Союзу. Саме з цією битвою той же Пригожин порівнює Бахмут, Соледар, оці всі битви, які теж страшні, але в значно меншому, на щастя, масштабі. Там немає мільйонних втрат, але там є втрати на десятки тисяч. От і саме з цим в росіян асоціюється пам'ять про їхні перемоги, про їхню непереможність. Хоча, власне, ціна тієї перемоги була височенною абсолютно.